Всім доброго дня, слава Україні! Під моїм останнім роликом появився ось такий коментар. Я продублюю ще. Які тортури застосовуються до тих нещасних, у яких немає коштів на оплату ваших забаганок? Нагадаю, коментар написаний під відео, в якому я розказував, як ми відремонтували в нашому ОСББ, входи в підвал, де замінили старий шифер на новий металопрофіль, в результаті чого в нас перестало тікти вода до тих входів, перестала сирість там бути, перестав рости грибок, тобто ми усунули проблему. На мою думку, такого роду коментарі пишуть ті, у кого проблеми з почуттям гумору, я так думаю, може вони думають, що це дуже смішно, вони пожартували. Друге, люди, можливо, у кого проблеми з інтелектом, у кого рівень IQ так набагато нижче середнього, і вони не розуміють, що вони пишуть. І третє, можливо, в людей є якийсь гіркий досвід, тому що деякі СББ відбуваються якісь такі незрозумілі речі, абсолютно, як на мене, навіть неадекватні. І люди пишуть, враховуючи на цей досвід. Але давайте по порядку. На оплату ваших забаганок. Коли я заступав на пост ОСББ, коли мене люди запропонували обрати, я сказав так, що я в нашому ОСББ не хочу бути ініціатором, і я не хочу, щоб в мене були забаганки, як тут написано. Нас така собі демократична засада виконання певних робіт. Тобто, весна, як це було у нас до війни, провожу збори, звітую, що зробили за попередній рік. І далі плани на майбутній рік. Я кажу, люди, в нас весна попереду, літо, тепла пора, і там вересень, жовтень, дивлячись погоди, теж більш-менш теплий. У нас є ось такий приблизно бюджет. В рамках цього бюджету я пропоную зробити ось таку і ось таку роботу. В кого є ще якісь пропозиції, що нам треба зробити, тому що, може, я десь не побачив, замилене око, ну і так далі. Люди пропонують отаке, таке, таке зробити. Далі ці всі питання виставляємо на голосування, обговорюємо і вирішуємо, що робити в першу чергу, що в другу, що в третю, а що взагалі не робити. Тобто, ініціатива по виконанню в нашому ОСББ робіт йде, ну, в певній мірі і від мене, але останнє слово за мешканцями ОСББ, за співвласниками, тому що ОСББ – це об'єднання співвласників. Тобто співвласники повинні вирішувати, на мою думку, як і що робити. Є, я знаю, ОСББ, де голова сам собі режисер, де він вирішує, що робити, ціну навіть може не звітуватися. На мою думку, це абсолютно неправильно. Так не повинно бути. Голова – всього лише вибрана посада, і він повинен прислухатися до думки мешканців, звітуватись перед ними і узгоджувати якісь критичні дії. Так, я не звітувався, тобто не узгоджував, що ми будемо косити траву, наймати якусь людину. Коли до війни я був на місці, я косив завжди траву сам. А от зараз мене немає, і ніхто не хотів встати на моє місце. Зараз ми не маємо людину. Причому ми не наймаємо якусь там супердорогу фірму. Приходить людина, знайома наша, покошує траву, бере абсолютно невеликі кошти, і всі задоволені, всі щасливі. Власне, тому забаганок тут моїх немає. Ця робота по ремонту входу в підвал була з людьми узгоджена, не дивлячись на те, що я навіть не вдома, я в лавах ЗСУ. Є месенджер, є група, де є мешканці нашого будинку. Я кажу, слухайте, от була остання злива, натікло туди води, от сусід скинув ролик, де калюжі стоять, тіче по стіні. Це проблема, давайте її усунемо. Знайшли фірму, фірма приїхала, подивилась, склала кошторис, зробили, у нас їх цих входів 4, зробили спочатку один вхід, подивились на якість робіт, все якісно, все класно, все супер, пройшла злива, прийшов дощі, подивилися, що ніде нічого не тіче, все нормально, і три решта входи зробили. Тепер це виглядає гарно, і викинена робота, проблему закрили. Тепер по нещасних, яких немає коштів. Я вже про це сказав,
що всі роботи ми виконуємо в рамках бюджету. Тобто в нас є на рік від квартплати певні кошти, якийсь там бюджет, там 50-100 тисяч, неважливо. І ми цим бюджетом оперуємо. Тобто ми в рамках цього бюджету працюємо. Додатково коштів ми не збираємо. За виключенням, у нас була одна робота по виготовленню бетонної відмостки біля будинку, тому що в нас від стічних вод з даху тікли стічні води, і вони затікали в деяких місцях під будинок, в тому числі там сиріли підвали і так далі. Ми додатково з кожної квартири скинулись по 1500 гривень, тому що це дуже дорого. І восени 21-го року, вересень-жовтень ми робили цю роботу, виконали цю роботу, те, що ви фотографії зараз побачили. Нам коштів своїх не вистачило, прийшлося залучати по 1500 гривень. Але робота була зроблена, і дуже добре, що була зроблена, тому що почалась далі війна, і ми б цю роботу не виконали б, а проблема тільки ставала б з кожним роком, там, чи з кожним півріччям, навіть це гірше і гірше. А так, проблеми в нас цієї вже немає. Тому треба робити, якщо є можливість, робіть, не дивлячись ні на що. Нещасних. Є в кожному СББ боржники. Є в нас теж боржники, не дивлячись на те, що в нас робота робиться. Я звітуюсь, люди активно беруть участь онлайн, офлайн і так далі. Є боржники, є такі, коли люди збирають там 500, 600, 700, 1000 гривень, хопа, заплатили і знов не платять. Потім знов назбирали суму, заплатили. А є злісні боржники, в яких їх небагато, в яких тисячі заборгованості. Чому вони це роблять? Ну, вони знаходять купу причин, чому не платять. Хоча я на зборах неодноразово говорив, що от якщо так от на вас всіх подивитися, в кожного знайдеться якась одна, а то й декілька причин, чому він не платить квартплату. Хоча люди ці платять, знаходять причини, чому, як заплатити, а не шукають причини, чому вони не платять. Тому нещасних немає, все виконується в рамках квартплати, в рамках квартплатного бюджету. І заборгованість, до речі, ми роботи часто робимо в тих під'їздах, де є заборгованість людей. Тому що є люди в тих під'їздах, які платять, ну не можуть вони страждати через те, що їхні сусіди не платять квартплату. Ну так не повинно бути. Тому я думаю, відповів на цей коментар. Це було ж запитання про забаганки, про нещасних. Тортур не застосовуємо. Тиск психологічний застосовуємо, тому що з боржниками треба боротися, якщо боржник злісний. Борг потрібно стягувати в судовому порядку. Тобто голова звертається до суду, і з боржника стягується заборгованість. Це процедура. Але якщо її пройшли, стягується це дуже просто, легко. Особливо, якщо боржник працює, це взагалі, як то кажуть, пісня. Був в мене досвід стягування в судовому порядку. Один раз стягнув, і більше ця квартира в боржниках не являється. Тобто вони побачили, перше, що робиться в нас в будинку, а по-друге, що якщо є заборгованість, з них можуть стягнути. Власне, ось таке от відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.